Прогноз погоди на понеділок, 20 листопада. Схід сонця 6 година 24 хвилини. Захід 16 година 46 хвилин. Місяць у стрільці, 3-я місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 16,1 – в Миколаєві був зафіксований у 1993 році, а найвищий – плюс 15,8 – у 1966 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 20 листопада 2017 року в Миколаєві та області мінлива хмарність. Вночі та вранці дощитиме. Вітер північно-східний від 2 до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 757 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 75%. В Миколаєві нічна температура плюс 4 градуси, а в день плюс 5 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 0 до 4 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 4, плюс 6 градусів.